Індія помчала до Марса. Одна з найбідніших країн Землі шукає життя на червоній планеті. Нині у напрямку Марса стартував перший індійський безпілотний космоліт. Тривалість мандрівки – 300 днів. На орбітальному апараті, вкритому золотою фольгою, купа різноманітних датчиків. Вони аналізуватимуть склад марсіанської атмосфери. І не виключено, що таки знайдуть іншопланетне життя. Про найцікавіші прояви життя земного у п'ятий день листопада за мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір. Це наші новини на 2+2.